6 липня – саме час збирати трави для купальського вінка. А далі за святковим алгоритмом – вбратися в вишиванку та зробити атмосферні фото. Свято, яке чи не найбільше демонструє романтичну вдачу українців, цього літа через війну масово не відзначають. Та квітку папороті тепер через комендантську годину не вдасться пошукати. Проте народний колектив «Рідні наспіви» твердо вирішив – не дадуть святу пройти повз. І от уже у вербах звучить купальський фольк. Ой, на Івана накупала, миленького я вибирала. Ми хочемо передати йому ці якось радості, щастя і мирного неба, щоб, як це кажуть, зараз у нас війна, і тому ми хочемо передати це бажання побіди. Молодість появляється. От навіть молодієш на ходу, на літу. От така от душа радується. І за Україну, і за молодіж, і все. У нас молодіж дуже красива. Пані Наталя чи не найбільше в темі, бо навіть віночок сплела. Каже, для дівчат це головний символ свята. Як дівчата, коли свили вінки, це як побачу, це мама, бабуся розказували мені, пускали тоді на воду, а парубки слідкували, де в кого який кращий вінок, виловлювали їх. І тоді дивились, чий це вінок, і до дівчини тоді засилали сватів згодом. Накупала пісні особливі. Ця з волинського купальського фольку. З Камінь-Каширського району, батьківщини Лесі Українки. Музичний керівник колективу Олександр Ходак каже, аранжував її під завзяту криворізьку вдачу. Ночу щастя заплітала. Має замкнене коло, да, замкнену форму, як і обручка, як і коровай. Вінкоплетіння на Івана Купала пов'язане було з оцією темою обрання долі своєї, долі подружньої. Вінок, який побув на голові, який вибрав енергію цієї дівчини, звичайно, що відпускався на волю долі, на волю фортуни, на волю вищих сил. І він мав якось засвідчити, як ця доля складеться. Етнограф Наталія Мельник вбачає у святі з роси та води передусім народну українську естетику та романтизм. Вважається, що дівчина, яка сплела купальський віночок, отримує силу оберігати себе і світ довкола. Та й сама ніч із 6 на 7 липня здавна має славу магічної. Якщо ти в купальську ніч або зранку ще, поки не зійшло сонце, не зійшла роса з цих рослин, збереш букет, який ти вплетеш потім у вінок, то він буде мати магічну силу. Захиститися від ворожих сил можна було теж спеціальними травами. Це полин, можливо, гілка папороті. Івана Купала свято, коли сонце світить найяскравіше. І хоч воно вже повертає на зиму, природа буяє наповну. У давнину нічне дійство влаштовували біля купальського дерева. Нині ж просто співають у соковитій зелені обрядовий фольк та плетуть віночки. Купайло, купало, давній бог сонця. Відзначався цей день у день найбільшого розквіту сонця або день сонцестояння. Тому свято Івана Купала тісно пов'язане з запрограмуванням гарних умов для збирання врожаю. Нині ж Івана Купала – поєднання християнських та язичницьких вірувань. А ще данина українській вдачі природжених естетів та ліриків. Наш народ долучив оце значення, яке принесло християнство, пов'язане із народженням Івана Предтечі або Івана Хрестителя. Іван Хреститель хрестив у воді, а купало, купайло теж пов'язано з культом води поряд із культом сонця, бо існували такі вірування про те, що в цей день вода поєднується з сонцем. Нині, коли в Україні горить вогнище війни, Наталя Мельник розмірковує про філософське розуміння цього особливого свята. Що ми бачимо під час святкування Івана Купала? Це культ води і культ вогню. Наше звернення до вищих сил надзвичайно підтримує наших захисників
І ми свято віримо в те, що сприяє швидшій нашій перемозі. То ось молитва зі свічкою, з згадкою про Івана Хрестителя. Квітка папороті, яку протягом століть шукають українці, теж казковий символ щастя. А воно нині для всіх українців починається із слова «мир». Ірина Павленко, Микита Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.